Доброго здоров'я, гарного настрою, безпечного та мирного неба вам бажаю сьогодні. Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр» та передача «Тема». Сьогодні працюємо в прямому ефірі. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіноцької. І нині говоримо із Олександром Миколайовичем Бурлаком, начальником управління карного розшуку, полковником міліції управління Міністерства внутрішніх справ України в Хмельницькій області, та Лілією Степанівною Брухновою, головним лікарем Хмельницького обласного психоневрологічного диспансеру, про ситуацію, яка пов'язана із подіями, які не у нашій країні вже тривають фактично другий рік. Говоримо про те, чим шкідливі чи небезпечні можуть бути громадські зібрання, в який момент вони перестають бути мирними і чому так відбувається. Що трапляється, коли зброя починає говорити, і чому люди свідомо інколи йдуть на злочини. Про все це далі в прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний. 61 90 60. Ви можете уже формулювати свої запитання, обдумувати і ставити їх нашим гостям. А моє перше запитання, Олександр Миколайович, все-таки до вас. Нині на Сході йде війна. Не оголошена, але війна. Так. Скільки разів зросла кількість виявленої нелегальної зброї в нашій області? І чи стала та зброя іншою, ніж, скажімо, ми правоохоронці вилучали ще 2-3 роки тому? Так, ну на даний час практично у нас на території збільшилось на 15% кількість виявленої зброї. Да, зброя змінилася. Якщо ми раніше вилучали малокаліберні гвинтівки, пістолети, самородні пристрої для стрільби, інколи вилучали гранати, то зараз формат трошки змінився. Зараз ми вилучаємо автомати Калашникова, бойові гранати. Також є факти вилучення гранатометів, які у нас використовуються на Сході. Раніше ми журналістів, коли запрошували, ми могли побачити там раритети мисливської зброї. Так, ще обрізані мисливської зброї. Так, нині трошки формат зброї міняється. Чи можемо ми сказати вітчизняного чи іноземного виробництва? Чи поки що, скажімо, такої специфічної зброї, специфічної не українського зброї поки що виробництва немає. Автомат Калашникова, він використовується як російською стороною, так і в наших Збройних силах. Тобто різниці суттєвої немає. Пані Лілія, якщо говорити про людину зі зброєю, її психологічний портрет, чи можна сказати, що вона почувається більш впевнено, коли тримає в руках чи то автомат, чи то пістолет? Можна сказати, що людина почуває себе більш впевненою і вважає, що може себе захистити за тих чи інших обставин, які можуть скластися, і потрібно буде захищати своє здоров'я. Але потрібно чітко усвідомлювати, де ти перебуваєш зі зброєю і чи ти правильно її використаєш. Адже коли ця людина має зброю, перебуваючи в зоні проведення антитерористичної операції, це одне. І коли використовується зброя в мирний час в областях нашої країни, в місті Києві, де вона не повинна використовуватися. Що відчуває людина, якщо вона зі зброєю? Мала би ще відчувати не лише захищеність, а й відповідальність за те, що усвідомлювати свою відповідальність, що вона де на жаль, не завжди вона відчуває вона не несе відповідальності за ті чи інші свої дії, і вона не розуміє, що зброя це є підвищений ризик, і потрібно нею вміти користуватися, знати як і за яких обставин, а не просто бездомно її використовувати. Олександр Миколайович, власне, про покарання, про відповідальність, чи багато тих, кого затримали зі зброєю та бойовими набоями, нині уже несуть покарання? І яке це покарання на сьогоднішній день відповідно до нашого законодавства? На сьогоднішній день законом передбачена відповідальність за незаконне зберігання зброї від 3 до 7 років позбавлення волі. Так, десь більше 80% кримінальних справ, які були порушені, кримінальних проваджень, перепрошую, які були порушені і розслідувалися, вже направлені до суду і судами винесені винувальні висновки. Так є неподанок і факти, коли особи, які зберігали зброю, відбувають покарання вже в місцях позбавлення волі. Чи можна сказати, в нас є Хмельниччина знаходиться на перетині торгових шляхів, загалом, скажімо, економічно вигідне наше положення. Разом з тим, це і шлях для незаконного бізнесу,
і того незаконного трафіку зброї. Чи можемо сказати, що люди, які перевозять зброю, ну, свідомо йдуть на ризик, свідомо йдуть на порушення закону, вони є свого роду адреналінозалежними? Вони ж знають, що вони чинять право беззаконня. Вони порушують закон, вони це розуміють, усвідомлюють, але в той же час є поняття такої адреналінової голки, на якій знаходиться велика кількість людей, займаючись тим чи іншим небезпечним бізнесом. І це для них життя, чим вони ризикують, розуміючи це. Це їх повсякденна робота. Вони вже не усвідомлюють себе поза цією, скажімо так, роботою, поза цим бізнесом, який вони роблять. Вони не усвідомлюють наслідків, які можуть бути, ну, вчиняючи ті чи інші незаконні операції. На жаль, це приводить до того, що зброя попадає до людей, які не сильно вміють нею користуватися і невдало нею користуються. І дуже часто люди, які навіть не мали ніколи зброї, але якимось чином вона потрапила до них, перебуваючи в натовпі, користуються цією зброєю, не думаючи про наслідки. Пане Олександре, за останній період чи багато доводилося вилучати так званої трофейної зброї? Ну, походження зброї, воно практично в переважній більшості трофейне, яке в ході боїв наші військові отримують, забирають враженої сторони. Практично вся зброя трофейна. Це не зброя, яка знаходиться в користуванні наших Збройних сил. Чи знають, чи попереджені? Власне, ви безпосередньо ви перебували в зоні антитерористичної операції. Ваші підлеглі. Всі ж попереджені про те, що вони несуть відповідальність. Вона збільшена, так? Всі, і підвищена. Всі попереджені, всі знають, що кримінальна відповідальність наступає без винятку відносно осіб, які порушують закон. Всі про це знають, а разом з тим люди допускають скоєння злочинів. Для чого вони це роблять, вони в переважній більшості пояснити не можуть. Пані для чого він взяв гранату чи той самий автомат, для чого він її сюди привіз, не пояснює. Як ви оцінюєте, от, власне, таку? Так, всі знають, розуміють, так. Там та зброя використовується за призначенням. Ну, якби, ну, можливо, цинічно це би не звучало, але разом з тим воно так саме так. Тут людина їде додому, їде зі зброєю, вона усвідомлює, що вона робить. Тобто це цей адреналін, який необхідний людині. Ви знаєте, я би не сказала, що це є чисто адреналін. Я би перевела це трошечки в іншу площину. А іменно ми зараз маємо таку еру мас, де йде ефект натовпу, розумієте? Людина перебуває за певних обставин, де везли до нього люди ту зброю трофейну собі додому. І також може і він це вчинити, і привезти сюди. Тобто він бачить те, що роблять інші, і робить подібні поступки, не думаючи про наслідки. Чи можемо сказати, що психологію натовпу, тобто я робить хтось, я теж можу, мені це якби, ну, все дозволеність свого роду. Чи є вона, і от ми спостерігали мітинги, масові зібрання 2004 року, події 2013-2014 років. Коли от, власне, мітингувальники перетворюються у натовп? Чи є межа? Ви знаєте, багато науковців, вчених працюють над цим феноменом натовпу. І насправді психологія його докорінно відрізняється від психології кожного індивідума. Тому що натовп – це є своєрідна воронка, яка втягує людину, яка знаходиться недалеко, ну, в площині того, що перебуває велика група людей. Як правило, в них є певна ціль. Якщо ця ціль навіть не відома тій людині, яка тільки приєдналася, але методом навіювання, методом отримання інформації від сусіда, воно затягує цю людину туди. Як правило, в натовпі є ядро натовпу, яке є основним зачинщиком тої ситуації, яка є. А далі в неї попадають, безумовно, різні люди. Дехто просто може бути пересічний громадянин, який йшов і захотілося подивитися, чому зібрався такий натовп, така група людей. Але, як правило, велику роль відіграють в тій ситуації
люди, які мають нестійку психічну та нервову систему, які схильні до агресії, які схильні до певних злочинних дій. І от вони, напевно, є тими особами, які і зачиняють, є зачинщиками тої нестабільної ситуації, яка вже веде натовп не в вірному руслі. Натовп – це є певна руйнівна сила, це є імпульсивні дії. І ви знаєте, я би хотіла навести приклад, вірніше фразу одного із давньогрецьких правителів, який сказав, що кожний афінянин окремо є хитра лисиця, а коли вони збираються разом, то вони є стадо баранів. На жаль, це є давня поговірка, яку ми з вами використовуємо дотепер. Кожний індивідуум – це є особистість з хорошими якостями. А натовп немає особистості, там є анонімність. І людина думає про те, що вона може вчинити будь-що і вона не буде покарана. Вона не буде накарана. У нас є телефонний дзвінок, далі ми продовжуємо. Слухаємо вас, ставте своє запитання. Говоріть, будь ласка. Валентин Наливайченко вчора у Фейсбуці написав, що влада винна в тому, що сталося біля Верховної Ради. Особливо спецслужби винні, які мали б мати в натовпі своїх людей, співпрацювати з мітингувальниками, то як організовується міліцію, СБУ, контроль таких, на таких мітингах, щоб цей натовп не спровокував нестійких людей на якісь необдумані вчинки? Це перше питання. А друге питання, чи не веде до цього безкарність? От були події в Хмельницькому біля СБУ. Чи вже покарані винуватці того, що було спалено фасад СБУ із два тролейбуси? Дякую. Пане Олександре. Ну, по-перше, щодо СБУ, то розслідуванням займається військова прокуратура. Прокоментувати наслідки розслідування я, на жаль, не можу. А що стосується роботи спецслужб, в тому числі міліції, СБУ, по охороні громадського порядку під час проведення масових заходів, то все, що передбачено нашими нормативними актами, ми проводимо. Проте не завжди організатори масових заходів хочуть з нами співпрацювати. В зв'язку з цим виникають такі події. Хоча при належній співпраці, коли організатори заходів співпрацюють з органами внутрішніх справ, практично всі заходи проходять мирно. Ну, і більшу відповідальність за те, що сталося, несуть організатори акції, які повинні були все-таки спрямувати в мирне русло і не допускати. У нас є відео з Ютубу, як відбувалися події, останні події на Майдані. Прошу режисера нам показати, гостей прокоментувати. Пані Лілі, власне, що робиться, аби що можна зробити, або запобігти і унеможливити от вже от такі події, коли вже необхідно включати, ну, застосовувати себе? Ну, мені здається, нам потрібно з вами достатньо проводити профілактичної роботи із запобігання того, що люди повинні розуміти, що це безумовно не можна допускати. І люди повинні просто жити в менш стресовому середовищі і мати меншу емоційну нагрузку. Ми з вами не відходимо від телебачення, від засобів масової інформації, де отримуємо постійно негативну інформацію. І при цьому суспільство досягло свого апогею в плані психічному, розумієте? І тобто потрібно... ми настільки наелектризовані, що тут достатньо невеличкої іскорки. Невеличкої іскорки, яка от це і зробить. Я вважаю, що як ми, так і засоби масової інформації, так і правоохоронні органи повинні проводити достатньо цієї профілактичної інформаційної політики, яка би унеможливлювала дані дії. Чи можемо сказати, що, по суті, відсутність у тієї відповідальності за вчинення злочинів відчинило свого роду скриню Пандори в нашій державі?
Я до певної міри з вами згідна, тому що люди вважають, що вони в натовпі, їх ніхто, скажімо так, не вичислить. Ніхто не побачить, що це зробила саме та людина, Петров, Іванов. От, і вони вважають, що робив це до мене, і я це зроблю, і нічого при цьому не буде. Тому наказання повинно бути. За кожну дію повинно слідувати наказання. Тоді людина повинна думати, чи я це зроблю, чи все-таки подумає і скаже, ні, не варто мені цих дій робити. Олександр Миколаївич, в нашій області, як і загалом в Україні, розпочинається чергова хвиля політичної активності, що супроводжується великим скупченням людей. Як запобігти, аби ситуація не вийшла за межі дозволеного? Що, чи працює нині міліція в посиленому режимі? Зокрема, представники управління, якого, яке ви очолюєте? Міліція працює в звичайному робочому режимі на сьогоднішній день. Тобто, якихось серйозних заходів у нас в області поки що не передбачається. А ці заходи, які передбачаються, ми співпрацюємо з представниками громадсько-організаційських, очолюють, я думаю, що у нас буде все нормально. З-під контролю ситуація не вийде. Разом з тим, маємо в області випадок, зокрема, випадок, який трапився на Майдані, до нього причетний наш земляк. Пані Лілія, родичі, колеги, знайомі характеризують людину як позитивну, активну, емоційно стабільну, на вашу думку, як фахівця. Ніхто не вірить, що ця людина могла кинути бойову гранату, особливо, якщо розуміла, усвідомлювала, що там знаходяться мирні люди. На вашу думку, як фахівця, чи може людина зробити, от маючи такий психологічний поряд, зробити отакий злочин? По суті, це злочин. Так, безумовно. Ми якраз з вами повертаємося знову до того ж таки феномену натовпу. Тому що ця людина, як ви вже сказали, характеризується рідними, близькими, знайомими, друзями з позитивної сторони. Но натовп, той ефект натовпу, він загострює як позитивні якості, так і негативні. Людина схильна як до героїзму, так і до жорстокості і до агресії, що в даному випадку і проявилося. І ця людина не те, що вона усвідомлювала, вона до кінця не усвідомлювала, перебуваючи в цьому натовпі, в цих імпульсивних діях, які спричинили от такий злочин, що привів до людських смертей. Олександре Миколаївичу, чи можливо нині працівниками, фахівцями карного розшуку, загалом представниками внутрішніх справ перевірити от, власне, ту кількість людей, яка чи транзитом, чи повертається зі сходу, з Києва, повертається на Хмельниччину, аби не потрапила нелегально, незаконно зброя в нашу область, аби хлопці, які повертаються чи то на ротацію додому, чи повертаються вже демобілізовані, не привозили оті трофеї, аби вони тут не починали говорити. У нас є випадок, нещодавно доброволець, так? Людина, яка пішла добровольцем в армію, повернувшись додому на ротацію, наклала на себе руки. Прикрий випадок, слава Богу, що зброя не заговорила в бік інших людей і в іншому місці. Трагічно, людини немає. Але зброя потрапила в Хмельницьку область, і вона заговорила тут. На жаль, перевірити всіх громадян. Міліція не має можливості, так законом передбачено, певна процедура перевірки того чи іншого громадянина. Якщо громадянин не вчиняє ніяких ні злочинів, ні правопорушень, тобто законно слухняний громадянин, відносно нього немає ніякої інформації, що він причетний до того чи іншого злочину. Тобто, чи є посилена увага до тих людей, які повертаються із тої... Увага особам, які повертаються з зони проведення антитерористичної операції, безпосередньо приділяється. Більш ніж пересічним громадянам. Але має бути привід, так? Аби перевірити... Так, але має бути привід для того, щоб проводити ту чи іншу перевірку. Або заява громадян, або наявність певної інформації. Лілія Степанівна, ваша думка, ваша
враження від таких? Моя думка така, що в кожної людини повинна зростати самосвідомість за цих обставин. І він повинен розуміти, що він несе, не везе додому не просто трофей, а цей трофей може колись і вистрілити. І, на жаль, може забрати чиєсь життя. Але в цьому плані я би хотіла звернути увагу на психологічний, психіатричний статус даних осіб. На жаль, ми тільки зараз з вами починаємо працювати з тими людьми, які повертаються із зони проведення антитерористичної операції. І ці люди не усвідомлюють до кінця, в якому психологічному стані вони перебувають. І близькі та рідні не завжди їх розуміють. Коли ми говоримо кожен раз про те, що дані особи повинні все-таки звертатися до нас, фахівців, от, і хоча б за консультацією, ми, на жаль, не достукаємося, вони нас не можуть почути. Я вірю в те, що все-таки ми будемо почуті, і вони нас зрозуміють, що потрібно звертатися до фахівців. Людина була в гарячих точках, певний мала сильний психологічний пресинг, як моральний, психологічний, так і фізичний. Нам потрібно допомогти цій людині. Також потрібно пояснити, що зараз ця людина переходить в мирне життя, і потрібно провести цю адаптацію, запустити ці адаптаційні механізми в організмі. Ніхто цього не усвідомлює, не розуміє з тих, що повертаються. Як правило, вони відмовчуються і говорять, що їм може розказати людина, наприклад, я психіатр, якщо я там не була і не розумію. Так, безумовно, я не була в зоні проведення АТО. Але я, як психіатр, зможу допомогти. Я постараюся пізнати ту людину якнайкраще. Він мене навчить, як він переживав ті моменти, як йому було складно. А я йому розкажу те, що я можу йому допомогти за даних обставин адаптуватися в цивільному житті. І оцей досвід взаємний, він, я думаю, буде корисний для всіх. Чи варто родичам, близьким звертатися до фахівців, психологів, можливо, психіатрів, для того, аби зрозуміти і навчитися правильно спілкуватися з тими чоловіками, дітьми, так, батьками, які повертаються з зони теропорації? Так. Я вкотре повторюю, що обов'язково потрібно звертатися за консультаціями для того, щоб знати, як себе вести з даними людьми. Адже це є вже зовсім інакша людина, яка пішла з дому, який був люблячим батьком, чоловіком, сином. Він пережив страхіття, він кожен раз жив в напрузі і боявся за своє життя. Ми повинні навчитися жити поряд з ним, повинні в дечому навчитися тим правилам, яких він дотримувався в зоні проведення АТО. Олександре Миколаївичу, чи ведеться така психологічна підтримка фахівців, ну, спеціалістів ваших, які повертаються із ротації? Ну, так, власне, наші психологи працюють з нашими співробітниками, які повертаються. Чи всі потрапляють в зону АТО? Чи все-таки перед тим, як відправити чергову, скажімо, кількість правоохоронців на схід, частина з них відсіюється як психічно нестабільні? Чи вже якщо людина потрапила в такі органи, то вона вже не може бути? Психічно нестабільних в нас немає. Тобто вони всі абсолютно... Всі налаштовані. Практично переважно більшість зони АТО є добровольців, хто виявляє безпосереднє бажання. Їхати і добровольців у нас більш ніж достатньо. Повертаючись до саме ситуації, які можуть, не доведе Господь, трапитися в нашій області. І не всі громадські організації, не всі громадські активісти налаштовані співпрацювати з міліцією. Ну, будемо відверті. Так. Що може зробити представники органів внутрішніх справ, аби не допустити таких ситуацій, які виникли, зокрема, от в Києві, аби не допустити кровопролиття, аби не допустити, не доведи Господь, каліцтв і смертей? Ну, перш за все, ми будемо посилювати контроль за проведенням цих заходів, щоб не допустити каліцтв і смертей людей, переважно, а також проводити роботу, яка притаманна безпосередньо працівникам карного розшуку на сьогоднішній день. Тобто чесно займатися оперативною роботою, оперативно-розшуковою діяльністю. Що насамперед варто пам'ятати тим, хто збирається активно відстоювати свою громадянську позицію, де закінчуються межі дозволеного і наступає відповідальність? У нас все, що передбачено законом,
що дозволено законом, це дозволено, що не дозволено, це заборонено. От і наступає відповідальність. А людина повинна оцінювати свої дії, свої поступки і в рамках правополя діяти, незалежно від того, які вона інтереси відстоює. Але є в нас правове поле, і в цьому правому полі повинні працювати всі. Олександр Глебович, і яка ота відповідальність може бути за порушення громадського порядку від і до? В залежності від порушення може бути адміністративна відповідальність, може бути кримінальна відповідальність. В який момент наступає вже ота кримінальна відповідальність? Ну, адмінвідповідальність. До прикладу. Це дрібне порушення громадського порядку, кримінальна відповідальність. Це якщо вже починається ламання майна, побиття людей натовпом, це вже починається кримінальна відповідальність. Чи складно виявити? От ми говоримо, психологія натовпу, людина вважає, що вона невидима, що її не знайдуть, що вона залишиться безкарною. Ну, виявити не складно. Не складно по тій причині, що як працюють наші фахівці, так і, дякувати Богу, працюють наші телерадіоканали, які також проводять зйомку всіх подій, які відбуваються. Тобто виявити, вирахувати ту чи іншу особу, яка вчиняє злочин, можливо і реально. Пані Лілі, хоча особи допускають маскування. Тобто балаклави, шарфи, але виявити можна. Пані Лілі, що насамперед, на вашу думку, варто пам'ятати тим, хто активно планує відстоювати свою позицію громадянську? Активна громадянська позиція повинна бути у кожного з нас. Але при цьому потрібно розуміти, що не завжди, стоячи на Майдані, і голосно говорячи або викрикаючи якісь лозунги, ми при цьому допомагаємо собі і своїй країні. Тому потрібно розуміти, що у всьому має бути політичний діалог і розумне ведення своєї і доведення до ума своєї громадянської позиції. Ми говоримо ще й про те, що нині всі ми перебуваємо на вістрі тої емоційного піднесення, з екранів телевізорів, постійні зведення, всі ці люди відчувають, переживають. Як потрібно поводитись, коли людина, проходячи повз, бачить агресивно налаштовані там, мітингувальників, агресивно налаштованих, або ж бачить натовп людей, які вже налаштований на певні імпульси. Не стати частиною того натовпу. Це перш за все. По-друге, щоб та зацікавленість, така безглузда, не переросла в щось лихе. Тобто, якщо ми бачимо натовп людей, нам потрібно краще відійти в сторону і пройти далі. Розумієте? Тому що ми можемо попасти не саму хорошу позицію. Ми можемо стати частиною натовпу і можемо отримати травми, увіччя, або потім попасти до правоохоронних органів, де буде кваліфікуватися як те, що ми порушували правопорядок. Тому ми повинні про це пам'ятати. Не потрібно ставати учасником, не потрібно дослухатися, що там таке говорять, інтересно чи не інтересно. Олександре Миколайовичу, кримінальна відповідальність, яка вона нині за вчинення дій, пов'язаних з руйнуваннями, з завданням шкоди майну, з завданням шкоди іншим? В залежності від тяжкості наслідків, які настали при масових заходах, максимальна відповідальність за такі дії передбачена майже 10 років позбавлення волі. Чи багато у нас вже є таких прикладів, коли люди понесли покарання? Чи все-таки повертаємося до того, що справи, які не доведені до суду, до обвинувального вироку, є прикладом, зразком того, що ми можемо вчиняти такі дії надалі. Хтось інший може. Його не покарали, значить, мене ми обвинили. Ну, таких фактів, що мене не покарали і в мене, таких у нас немає. Якщо кримінальні справи порушуються, вони доводяться практично всі до суду. Пані Ірино. Я вважаю, що, ви знаєте, тут не ключове слово повинно бути там, покарання чи не покарання. Потрібно, щоб людина усвідомлювала, що вона повинна нести відповідальність за свої дії. І вона тоді не буде чинити ті чи інші злодіяння або лиха. Чи це в плані наказання адміністративного порушення, чи це позбавлення волі до 10 років. Людина повинна нести
відповідальність за свої вчинки і розуміти за її наслідки. І потрібно на це націлювати основну роботу. Олександре Миколайовичу, нині через Хмельниччину проїжджає дуже багато людей, які або тікають від неоголошеної війни, або ж переїхали в Хмельницьку область безпосередньо, чи то до родичів, чи то просто як внутрішньо переміщені особи. Чи до них є більш прискіплива увага, особливо до чоловіків, які приїжджають із Луганська, з Донецька, з тих областей, з Маріуполя, сюди? Певна перевірка, звичайно, проводиться. Так як практично, що на Донецькій, що в Луганській області живуть громадяни України, які депутують паспорт громадянин України, різниці між тими, що живуть в Донецькій і Хмельницькій, різниці немає ніякої. Тобто, а особливо таке, що прискіпливо до них відноситись, то міліція навпаки намагається їм допомогти облаштуватися на іншому місці проживання, допомогти оформити документи всі. Хоча увага певна приділяється. Ну, не більше, ніж нашим мешканцям. А чи можемо сказати, що хто більше вчиняє злочинів, які пов'язані із перевезенням незаконним зброї, нелегальної зброї? Ну, є не поодинокі випадки, коли зброю привозять військовослужбовці військових частин, які вже не раз документувалися. І гранати вилучали, і тротини. Насамперед повинні пам'ятати всі, що за злочин. Передбачена відповідальність. І поставити межу. Де війна, а де мирне життя? Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Мирного вам неба.